Звільнені українські моряки, які повернулися із полону, отримали квартири. Допомогти нашим героям замість чиновників узялися благодійники. Новеньке житло в Одесі отримав кожен. Більше розкажуть мої колеги. Житло для колишніх бранців придбав фонд Віктора Пінчука за ініціативи президента Володимира Зеленського. На церемонію вручення сертифікатів прибули усі 24 моряки та їхні рідні. Про події минулої осені хлопці кажуть, просто виконували свою роботу. Ніхто туди не йшов за цієї квартири або за якої будь-якої нагороди. Кожен із нас 24, я думаю, просто ми служимо народу України. Також до Одеси приїхали Людмила Денисова, уповноважений Верховної Ради з прав людини, та, власне, сам Віктор Пінчук з дружиною Оленою. За словами бізнесмена, допомогти морякам для них велика честь. Звісно, ми всі чекали вас на родину, домой. І от це ключове слово, що здорово повернутися на Україну, в Одесу, ну от це слово «домой». І ми от щасливі з Леною. От сьогодні радість не у 24 сім'ї, а у 25, у нашої сім'ї теж. Тому що от ми щасливі, що можемо до цього прийти, що ви прийдете к себе додому. Олена Пінчук подякувала рідним моряків за їхню витримку під час розлуки, а хлопцям сказала, що вони подарували країні неймовірні почуття, зокрема, гордість за своїх. Ви – настоящі герої, і ми восхищаємося мужеством, видержкою і силою духа наших моряків. Дякую вам. Я хочу, щоб все плохое осталось навсегда в прошлом, і у вас було тепер все тільки добре. Кожен моряк отримав сьогодні сертифікат на житло. Двокімнатні квартири у новобудові, яка знаходиться в прилеглому до Одеси районі. Деяким із хлопців зразу важко було передати свої емоції. Приміром, Роман Макряк давно збирав гроші на власну оселю. Останні 3 роки навіть вимушено жив на катері. Я не знаю, як передати, в принципі, емоції, які переповняють людину, який 30 років без свого житла, і зараз, наконец-то, його приобрів. Це круто. Моряки зі свого боку теж вручили подарунки. Людмилі Денисовій – модель корабля, а Віктору та Олені Пінчукам – прапор Військово-морських сил України. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.